інший вихід, то нехай запропонує. До речі, хочу сказати, що обговорювалося одне із питань таких, що а якщо не проведемо нараду? Ну, не проведемо, то це, звичайно, ви ж розумієте, що одні запрошують, другі кажуть не йти. В результаті виходить, що підставляємо людей, зокрема керівників управлінь, підрозділів, і люди не знають, яким чином їм поступати. На мою думку, я хотів сказати, я так думаю, що питання про те, що Михайло Миколаївич, що він зробив, яким чином керував областю, то звичайно, дають оцінку люди, які тут проживають, і кожному з нас. Але я так думаю, що сьогодні така ситуація, що враховуючи ту ситуацію, яка сталася в останні дні, навряд чи йому дозволять працювати в нашій області керівником. Тому я б хотів звернутися до усіх керівників підрозділів і управлінь, що сьогодні ваш обов'язок не тільки давати інформацію народній раді, а ваш обов'язок надавати інформацію про ситуацію в вашій галузі кожному громадянину, кожному депутату, який вимагає. Тому я думаю, що така ситуація нам неординарна, але якимось чином ми будемо з нею виходити. Є таке запитання, як право підпису. Хто може запопіювати розписувати? По тих документах, які треба для життєдіяльності області. Значить, абсолютно вірно. Є сьогодні право підпису платіжних документів, банківських і так далі. На наш погляд, обов'язково, ну, якщо немає голови, є заступники, які наділені цим правом, і вони повинні тут бути, вони повинні працювати. На даний момент жодного заступника немає. Можливо, вони працюють десь в іншому приміщенні. Ви ж розумієте, що сьогодні може любий підрозділ адміністрації працювати, напрацював, а хтось повинен підписати, поставити резолюцію. Якщо цей документ не підписаний, він не має ніякої сили, і те, що напрацьовано, разом не реалізовано, то немає результату, то нікому воно не потрібно. І ми за те, що сьогодні немає питань. Заступники, які мають наділені право, вони повинні працювати. Ну, а як це зробити технічно? Хто має працювати, вибори? Ви спілкуєтеся з цим губернатором? Я мав розмову з заступником Ревою. Він мені сказав, що він знаходиться на навчанні. Я мав розмову вчора з першим заступником Григорієм Костянтиновичем Галицьким. Ми з ним поспілкувались стосовно сьогоднішньої наради. Він сказав, що вони порадяться, приймуть рішення і затримують. Ну, поки що в нього він там був і практично цього день закінчився таким чином. Стосовно, я розумію, ви ведете мову про те, що є право підпису, і ці люди повинні знаходитись тут в приміщенні. А може й не в приміщенні, просто ви маєте з ними контактувати, я думаю, в плані того, щоб забезпечити життєдіяльність області обов'язково. Да. Поки вони мають право підпису і печати. Абсолютно, і в них право підпису поки що ніхто не забирає, тому що вони сьогодні є на посадах. І люди, які... Ми, по крайній мірі, ніякої блокади будь-кому немає. За виключенням було прийнято рішення на Народній Раді, що голову обласної адміністрації, першого заступника, якщо вони приходять сюди в адміністрацію, пропускати через коридор позору, тобто кричати «ганьба» і так далі. Я вам просто доповідаю рішення Ради. Я не можу сказати, чому таке рішення прийнято. Рішення приймали, ви ж знаєте, що в Народну Раду ходять депутати обласної ради, а всім рештам заступникам вільний прохід. Любий час, любий період часу і так далі. Поясніть мені ще таку ситуацію. Я так розумію, що Народна Рада замінила обласну раду, так? Ні. Виконавчу.
Яку гілку влади заміняли? Виконавчу чи яку? Значить, народна влада, народна рада нікого поки що не замінює. Значить, народна рада, яка сьогодні створена в Чернівецькій області, вона, я не можу зараз точно сказати, але вже більше 30 чоловік. Значить, в цю народну раду входять депутати обласної ради. Функції сьогодні Народної Ради здійснювати контроль над виконавчою гілкою влади, щоб вона виконувала сумлінно свої обов'язки. Тому що, враховуючи сьогоднішню ситуацію, найвиключний варіант, я для прикладу навожу, що хтось із заступників або хтось з керівників підрозділу не підписав документ, де не пішло фінансування на виплату пенсії або на соціальні допомоги. І після того, що ми списували на ті події, які відбуваються на сьогоднішній день в нашій державі. Значить, в нас сьогодні чисто рекомендаційні, якщо ми навіть щось будемо пропонувати, то в нас чисто рекомендаційний характер ці пропозиції, рекомендації. І ми зовсім поки що не збираємося підміняти виконавчу чи представницьку гілку влади. Але якщо рухатись далі, значить, да, дійсно, на сьогоднішній день ми внесли пропозицію те, що було сказано на мітингах людьми на Майдані нашому тут, значить, провести позачергову сесію, дати оцінку політичній ситуації в нашій державі, прийняти відповідні звернення до президента, до уряду. І наше завдання також сьогодні сформувати більшість в Чернівецькій обласній раді, тобто це більшість депутатів тих, які сьогодні підтримують народ. Після того, як будуть розвиватися далі події, можна вже говорити це на перспективу. Можна далі говорити, що делеговані повноваження обласною, тобто радою або представницькою гілкою влади виконавчої, окремі делеговані повноваження, створивши при обласній раді виконавчий комітет відповідний і певні функції забрали комісії. От така поки що. Пане Олександре, Олег Могилян щойно нам сказав в інтерв'ю, що саме ви особисто заборонили приходити сюди голові облдержадміністрації першому заступнику. Ніби ви впевнені, що сюди їх не впустять? Чи це правда? Ну, я не знаю, звідки Олег Могилян володіє такою інформацією. Якщо він вам сказав, він не несе відповідальність за своє. Значить, я вам доповів, я мав вчора із заступником першим розмову, і я йому сказав стосовно того, що всі мають право на сьогоднішній день, і в тому числі голова адміністрації, перший заступник, мають право прийти, але ви подумайте про наслідки, коли будуть кричати «Ганьба», «Коридор прозору», і невиключний варіант, що знову спровокується ситуація, що будуть вимагати від губернатора написати заяву, як в інших областях це було. І я не міг заборонити, бо я взагалі з ним не спілкувався. Я не та людина, яка кому щось забороняв. Я знаю чітко свої повноваження, як депутат, народний депутат України. Я можу, якщо мене хтось попросить дати свої пропозиції чи рекомендації, я своє бачення можу тої чи іншої ситуації висловити і дати рекомендації. Але хочу вам сказати, що якщо б прийшов губернатор сюди, це б знову була провокація. Була б спровокована ситуація. Ну, по-перше, по закону він має право? Так, має. По-друге, не зрозуміло буде тим людям, яких не пускали і п'ятницю вони хотіли сюди попасти в приміщення і створилася така ситуація,
будемо говорити, спровокована. І вони знову не зрозуміють, як це, ми виганяли вроді владу, а вона знову прийшла на робоче місце. Тобто виходить, що знову десь є зрада. Те, що він не прийшов, це його право. Можливо, він правильно поступив. Але казати, що забороняли, я б не казав, що не було такого рішення, щоб заборонити. Ви завтра, як народний депутат, їдете до Києва? Сьогодні. Сьогодні їдете. Як буде Народна рада працювати без вас, без Бурбака? І скільки ви готові в такому режимі працювати? Ну, по-перше, давайте так. Народна рада працює і без Фіщука, і без Бурбака. Бо президія Народної ради, вона на сьогоднішній день складається не із Фіщука, і з Бурбака, а складається із керівників фракції і позафракційних, і представників позафракційних Чернівецької обласної ради. Тому там на сьогоднішній день Мунтян, Курко, Мельничук і був тоді один Горук, а зараз вже більше їх позафракційних, бо все рівно хтось буде один чоловік. Тому вони будуть працювати, а в якому режимі? В залежності від ситуації. Чернівецька область ерунда. Що в Києві? Ви, як бачите, в Києві сесію після завтра. Пане Сергій, Чернівецька область не ерунда. Чернівецька область – показник. Показник практично всьому, що робиться в державі. Якщо ви навіть візьмете десь статистику, якусь проведете і по виборах, по виборчих кампаніях, от приблизно як Чернівецька область проголосує, так проголосує і вся Україна. Чому? Бо тут є певний, будемо говорити, історично так склалися, в залежності від певного періоду часу, проживали різні національності, сформувалися певні культури, сформувалися у певної категорії і свої думки, і воно десь приблизно одинаково. От що буде, я не хочу сказати, що буде в Чернівецькій області, так і буде в державі, але маю надію, що все рівно, в будь-якому випадку держава в будь-якому випадку повинна вийти із цього кризового політичного стану. Я вже не говорю про економічний стан і так далі. Це вже будемо говорити на другому плані. І найкоротший термін. Чим довше це буде затягуватись, тим це гірше буде для українського народу. Проти народу не повинна влада з народом воювати. Стаття 5 Конституції, ми всі добре знаємо, що джерело влади – це і народ. Це все добре. Але антиконституційні закони завтра будуть відмінені чи не будуть? Ви нам скажіть, наскільки ви це бачите, оцінюєте і на що сподіваєтеся? Ви знаєте, що на сьогоднішній день є ряд зареєстрованих вже законопроєктів, в тому числі внести зміни. Якщо ви хочете почути, я не можу гарантувати за всю раду, бо я ж не знаю, як воно буде прийматися, як буде обговорюватися. Ви знаєте, що працює на сьогоднішній день узгоджувальна група зі сторони президента і зі сторони опозиції. Але якщо хочете знати мою позицію, то я можу сказати, що я проти того, щоб вносити якісь зміни. Ті всі закони, які прийняті, були 16 січня, в незаконний спосіб, вони повинні бути відмінені. Я був свідком там, як це все відбувалося. От уявіть собі, я не кажу там про закон про бюджет. Який би він там не був, він дуже поганий. Але, по крайній мірі, коли проходило голосування, то воно проходило не в ручному, будемо говорити, режимі, і не голосували ногами чи руками, а по крайній мірі голосували, наше було завдання про контролювати, щоб кожен голосував сам за себе. Там було важко проконтролювати, але голосували в автоматичному режимі. Тобто, ви бачили, засвітилось, скільки проголосувало за. І після того, коли побачили, що не набирає вже 226 голосів, значить, тоді заступник голови Каєпік, який проводив тоді сесію, озвучив, що враховуючи те, що не можна, немає технічних можливостей голосувати, будемо голосувати руками. І про те, хоч би якийсь термін, ну дали хоча б хвилину лічильній комісії, щоб голосувати, щоб прорахувати, такого не було. Буквально 3-4 секунди озвучено
озвучений закон, і зразу голова лічильної комісії олімпії каже 235. Як ви рахуєте? Ну це ж вже ну це цирк. Не може так бути. Пане Олександре, таке запитання. Народна рада заборонила діяльність на території області партії регіонів і комуністичної партії. Наскільки юридично це можна сформувати, як це застосувати? Що ви збираєтеся з ними робити? Ніхто з ними, ніхто нічого не збирається робити. То теж є люди. І всі ми знаємо, що багато людей з партії регіонів з інших причин люди пішли. Когось силою застали, хтось є по переконанням. Да, прийнято таке вчора було рішення. Але воно прийнято було на пропозицію віче, яке проходило тут. Стосовно того, що, до речі, звучало пропозиція журналістів, вірніше запитання, що практично всі статути всіх політичних сил, вони приблизно одинакові. Чому ви їх забороняєте, якщо їхній статут приблизно такий же, як і іншої політичної сили? Справа в тому, що члени партії регіонів, вони, на мій погляд, не дотримували свого статуту. І десь дискредитували цю політичну силу. І під прикриттям цієї політичної сили створилася така диктаторська ситуація в нашій державі. Це не тільки в нашій області заборонили. Ви бачите, сьогодні по засобах масової інформації показують, тобто показують по телебаченню, що в багатьох місцях. Прийнято таке рішення. Це виноситься на сесію, буде виноситись на сесію обласної ради. Як прийме сесія, так будуть вирішувати. В який спосіб? Законне, незаконне, то вже слідуючі кроки, де це все буде вирішено. А таке питання, чи вже є сформована більшість вами? Бо, ну, як ми знаємо, багато було в партії регіонів, багато було так званих тушок, які перебігли з інших партій, і вони, ну, фактично голосували в унісон з партією влади. Чи сформували вже більшість, чи вони назад до вас побігли? Ну, по крайній мірі, сьогодні ведуться певні перемовини. Я думаю, що найближчий час це буде. Саме більша проблема, я вам скажу, інша. Саме більша проблема в тому, що на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що вже про це було оприлюднено, було звернення до голови обласної ради про проведення позачергової сесії. І в той же час не те там плануємо, щоб було розглянуто все-таки бюджет Чернівецької області. Не прийнято рішення, нема ким прийняти. В зв'язку з тим, що голова знаходиться на лікарняному, заступник знаходиться на сьогоднішній день, з сьогоднішньої дня в Києві, на Майдані. На Майдані. На Майдані, так. Мені казали, що він поїхав на навчання, а ви кажете, що бачили хтось його на Майдані. Ну, дякую, побував, що на Майдані, але тут треба, щоб хтось цими процесами керував. Скажіть, будь ласка, чи враховували, на яку суму зали розвитків адміністрації під час Янченко, і хто буде відповідати? Значить, підраховується, я тільки що заходив до борця. Бо він сьогодні, Микола Ярославович, він сьогодні саме залишився той, хто саме по посаді вищий в обласній раді. А ви знаєте, що це приміщення Чернівецької обласної ради. Тобто комунальна власність Чернівецької обласної ради. І вони сьогодні підраховують. Просто тут ще треба, я вам скажу, звичайно, збитки завдані. Ну, треба врахувати, що, по крайній мірі, дякуючи нам всім, дякуючи нам всім, не так, як в інших областях. Я би не сказав, напевно, враховуючи тут ауру і історичність цього приміщення, цієї архітектурної пам'яті. Я бачив, як було, що було зроблено на перших порах, особливо з не центрального входу, а з другої сторони, там, де прорвалися люди.
До речі, в інтернет-ресурсах там показано, як різні документи валяються, розкидані і так далі. Ви маєте можливість, по-перше, раз ви вже тут, ви зайдіть, подивіться, маєте можливість самі переконатись, що і можете пройти в будь-який кабінет, теж уточнити, може комусь, чи хтось заходив в якийсь кабінет, чи комусь завдано якісь збитки, чи можливо якесь майно у когось пропало. Значить, скажу вам одне, щоб довго не говорити на сутану. Значить, от там, де перебували з другої сторони, а не звідси, через центральний хід, значить, там два чи три кабінети, двері виламала працівники міліції, повитягували меблі, шкафи з документами і забарикадували ті сходи, ті двері, вхід сюди. Сейф і все туди закинуть. Значить, ті люди, які звідти хотіли попасти в приміщення Чернівецької обласної ради, тобто в своє приміщення, звідти витягували ту мебель, витягували ті документи, і там, я не кажу, що складали, як вони там складали, я не можу уявити. Ну, після того, коли це все завершилось, люди навіть, якщо ви володієте інформацією і були, то люди сюди не увійшли. В якому плані не увійшли? Ми після того їх запустили. Але після того, коли міліція звільнила приміщення, коли ми домовились, міліція вийшла, і ми тоді взяли під контроль всі входи і виходи разом, попросили міліцію, разом з міліцією, 30 чоловік стали на сходи. Хто таки дуже бажав і хотів піти на другий поверх, на третій, у супроводі, когось ми брали з загону самооборони, вони супроводжували, щоб не було ніякої провокації. Ми розуміємо відповідальність і так далі. І, в принципі, все майно збережено. Я би не хотів казати, що ми винні в тому за ті три кабінети, там, чи два кабінети, і за ті документи, бо це не наша вина. І я це сам особисто бачив, що не, наші люди ще не сюди не заходили, а то вже було там і все розламано. Стосовно вхідних дверей, да, ми якраз зараз це обговорювали. Там, та це такі дрібниці в Києві, заходить міністерство і так далі. Да. Що ми будемо говорити за собою двері? Я вчора задавали це саме питання. Я кажу, люди думають, коли в нас скільки було проблем з цими дверима? Невже в нас немає важливіших питань? Але і це цікаво людям, бо ситуація така. Робимо двері, це є архітектурна пам'ятника, пам'ятка, значить, роблять там експертизу, чи їх можна зробити нові, чи дозволяється зробити нові, чи треба їх реставрувати. Робимо. В суботу пан Маніліс був на роботі, я не підготувався. Чи встигли ви з ним тоді поговорити про сесію? І про пана Крістенка, який відповідає за фінанси, де він зараз? Значить, я набирав, я був зараз зранку у нього кабінеті, його немає. Є його заступник. Чого це? Чого? Значить, на зв'язок він не виходив, я його один раз набирав, але не брав телефон. Оксандро, я хочу ще по Києву. Як ваша думка особиста? Варто очолювати уряд опозиціонера, брати на це відповідальність в даний момент? Чи є якісь умови перед цим, які треба? Ви хочете почути мою думку? Вашу особисту. Ну, в будь-якому випадку, якщо ми до чогось йдемо, і якщо ми хочемо щось міняти, і ситуацію цілому, щоб поміняти в державі, то за щось треба братися. Але при певних умовах. Ви ж розумієте, що сьогодні очолювати уряд, коли президент, будемо говорити, не наш, або на тих самих, коли в нього ті самі повноваження, що були, то тут немає ніякої логіки. І повертаючись до контексту цього питання, ви бачите, до чого приводить концентрація, скільки повноважень в одних руках. Чи це сьогодні Янукович, чи це будь-хто інший. Значить, не випадково і в інших державах, і раніше це в нас було, що
певні повноваження розділені. Щось повинна контролювати опозиція, щось повинне, а це той момент, коли певна політична сила стоїть у керма держави. І, звичайно, повинен бути контроль. В даному випадку ця безконтрольність до чого привела. Я не буду говорити ні про що, а скажу тільки про фінанси. Дивіться, самі збирають, самі ділять, самі себе контролюють. Практично все самі. Хто може що проконтролювати з іншої сторони? Хоча б для того, щоб десь зупинити цю ситуацію. Я це питання піднімав на бюджетному комітеті під час прийняття бюджету, і там теж так приймав наш бюджет, знаєте, причини. Значить, в 2013 році на 1,3 мільярда поступило акцизного збору менше, ну де таке може бути? По статистиці, що в інших галузях, бо ви знаєте, що акцизний збір – це з етилового, ну, спирту етилового і так далі, і сплата за виробництво або коли проводиться імпорт паливно-мастильних матеріалів. Значить, в заключенні Рахункової палати, ну це що успів я прочитати, бо це все дали за півгодини перед бюджетним засіданням бюджетного комітету, написано, що зменшення пройшло за рахунок того, що зменшили на 17% виробництво спирту. Ну, ми знаємо, що скільки, як у нас люди вживали спиртне, ну може плюс-мінус 1-2% більше поливатися одну або іншу сторону. Значить, щось пішло, будемо говорити, десь або завезли з другої сторони, або щось пішло необліковано. І по паливно-мастильних матеріалах. В зв'язку з тим, що в Україні за 2013 рік на 41%, по-моєму, менше випустили паливно-мастильних матеріалів. Але якщо менше випустили, значить, імпортували, завезли більше. Бо якщо робити аналіз і дивитися далі, то, наприклад, вантажоперевезення і пасажироперевезення на автотранспорті збільшились на 17%. А на чому ж тоді їздили? Це знову говорить про що? Ну і де різниця? От якраз питання. Де різниця? І я кажу, як таке може бути? Ну, я чому це почав розказувати, тому потрібні контрольні функції. Значить, і повертаючись до відповіді вашого запитання, значить, це все повинно бути при певних умовах. Що Рахункова палата, чи їх рука, бо сьогодні не тільки видаткову частину, а ми дозволили Верховна Рада контролювати дохідну частину. Значить, Центральна виборча комісія, ну і інші всі там структури, все повинно бути, тобто, якщо коротко сказати, найкращий варіант, поки що це повернення до Конституції 2004 року. Дякую. І знову те, що ми говорили, якщо, а думаю, що це так і буде, бо іншого варіанту компромісного поки що не знайдено. Йде мова про те, що раз не повертаємося, то в 2014 році вибори президента. Це те ж саме, що дострокові вибори. Призначення голів адміністрації буде проходити спочатку за подачею Кабінету міністрів, а призначати буде, ну така, якщо ви пам'ятаєте, там є норма, а призначати буде президент. Тобто вже буду шукати компромісну людину, керівника, який буде керувати цим. А не краще зробити, щоб керували обласні ради або щоб губернаторів обирав народ? Це найкраще варіант. Розглядається теж будь-яка таке питання. Але на даному, на цьому випадку, поки що є першочергові такі завдання, які треба їх виконувати. Ви пам'ятаєте, в Росії було вже таке, що теж вибирали губернаторів. Після того президент з Зеленським не зовсім підходить, тому що вони стали вже безконтрольними.
Її контролює вже громада, яка вибирає. Вони поміняли цю норму, але місцеве самоврядування, яке є на сьогоднішній день, форма його, а це наближене до того, це самий кращий і оптимальний варіант. Громада вибрала, перед громадою він змінює. А це виходить так, що всі функції представницької гілки влади, тобто в даному випадку Чернівецької обласної ради чи районної ради, передали ці функції виконавчої гілці влади. Не стикується. У мене ще є одне делікатне запитання. Зараз одним із лідерів підтягується до трійки, лідерів дуже успішно Петро Порошенко. Як ви бачите перспективу цієї фігури політичної? Ну, пане Сергій, давайте так. Це є знову одне із тих запитань, де делікатно можна посварити лідерів опозиції. Значить, давайте не будемо говорити про це. Цьому всьому дасть оцінку і відповідь виборці. Наскільки це таке реально, якщо ви вночі підкірці ходили, на вашу думку, є штурм, чи реально є штурм, або не жодно ні, це треба говорити про введення надзвичайного стану. Значить, дивіться, наскільки є реальним, ви бачите, що може бути все. Я не знаю, по-моєму, десь по інформації, в якійсь області цієї ночі було повернуто приміщення. Сума. Значить, ви розумієте, тут можна по-різному поступати. Можна по-різному оцінювати. В даному випадку це все залежить від місцевого керівництва. Від даному випадку, від голови адміністрації, від прокурора області, від начальника ВВС області, від начальника служби безпеки області. Саме гірше, що в цьому є, що це і не місцеві, я не говорю тільки про Чернівецьку область, а в цілому, що це і не місцеві керівники. Бо місцеві знають, що він тут народився, в нього тут родина. Він думає, як він завтра, якщо не він, то родина буде його тут жити, і що буде, як буде дивитись людям в очі, які тут, ті громади, які тут спільно будуть проживати. А ті люди, які сьогодні прийшли з інших, я не хочу сказати, поки що в нас в області чуть-чуть, щоб не нарікти, дуже так, будемо говорити, компромісно, лояльно, це все проходить. І щось мені не віриться, що може бути, ви ж знаєте, до чого це приведе. Силове, будемо говорити, силовий такий хід, він до добра не приведе. Поки що тут стоїть, от ви бачите, там десь може 200 чоловік, 300. Ну, це такі, що приходять сюди, там працівники хтось з загону самооборони, комусь цікаво і так далі. Якщо тільки почнеться якась заворуха, то ніхто тут не виключається, таке саме може бути, як під час засідання сесії обласної ради. Воно, я навіть не хочу сказати, що в геометричній прогресії пішло. Один другому позвонили і буквально за лічені хвилини збіглися. І знову збереться тут 15 чи 10 тисяч людей і знову почне штурмувати. Ну, кому це потрібно? І знову, і не дай Бог, що прольється кров. Давайте, від вас це багато залежить. Ми зробили кілька звернень до працівників правоохоронних органів, щоб не виконували накази злочинні. Накази злочинні – це ті, які направлені проти свого народу.